рота взаємнищі дроти не забувайте, так і божертви, Богові приємні. Вислухаємося того Євангелія, ми всі Духові Твоєму. Від Луки, Матея, Святого Євангелія, читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Одного чоловіка були два сини. Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені послухати молитву, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе і пустився у далекий край. І там розтратив свій маєток, живучи розпусно. І як він усе розтратив, настав великий голод у тім краю. І він став бідувати. Пішов він і найнявся в одного з мешканців того краю. І той послав його на своє поле пасти свині. Він бажав би був наповнити живіт свій. Асе, я ту видячи чудо жертву 7 метрів останні. На дворі я бачу радуюся разом з тобою. Я дам веселиться і свій спас, і мій оскільки тебе часом. Слава цій святому Духові, священник і Божий проповідник. Найближчих учителів, Господи, прийняти на свободі вертих і упокій. Труди моїх і смерть прийняти, вичу все від ноги. Я віддали все безумно, а злому я розправди пастви, не придати мені. Помішив я перед тобою, Отче щедрий, прийми мене, я каюся. І святий, Сын Божий наш, тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, і ныне, повсякчас, і на віки віки. Святий Боже, святий, крепи, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, крепи, святий, безсмертний, Okay.